Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Поговоримо про російське збіжжя, яке насправді безперешкодно і дуже часто заїжджає до країн Євросоюзу. І допоки, знаєте, польські протестувальники зараз перебувають, у тому числі і на західних кордонах нашої країни, вони не бачать величезної загрози для своїх бізнесів, для своїх підприємств. Це збіжжя із Білорусі та Російської Федерації. Доволі дивно, але за понад 2 роки повномасштабного вторгнення Євросоюз не наклав жодної санкції на такі підприємства Російської Федерації і країни-прихвостня Кремля Білорусі, побоюючись так званої продовольчої кризи. Тобто, з одного боку, Єврокомісія підтримує нашу країну, дає певні пільги українським підприємцям, не лише у зерновій, не лише у продовольчій сфері, в інших також, як от так званий транспортний безвіз, проти якого протестують у тому числі польські мітингарі. Умови для України якимось чином намагалися поліпшити, але великої загрози не лише для польських фермерів, а й загалом для європейської спільноти не бачать. А це, між іншим, білоруське та російське зерно, яке досі надходить великими кількостями до різних країн Євросоюзу і на якому поки що немає санкцій. Повторюся ще раз, факт може дивувати, але от є як є. Що Єврокомісія робитиме із тією кризою, яку спричинив так званий зелений курс, поки що важко сказати. Можливо, це будуть чергові пільги для фермерів у різних країнах, але зрештою це буде дуже і дуже дорого підтримувати підприємства, які мають ставати більш екологічними. Це дорого і для самих підприємств, і для країни, ну і зрештою для Європейського альянсу. Але я нагадаю, що за інформацією видання Financial Times, Євросоюз все ж таки готується ввести мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі, аби заспокоїти фермерів і аби обурення у деяких країн-членів трошки притихло. Це може стати першим обмеженням на російські продовольчі товари з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і за словами співрозмовників видання Financial Times, які начебто знайомі з цими планами, найближчими днями Європейська комісія оголосить про мито в розмірі 95 євро за тонну на зернові з Росії та Білорусі. Це мало б призвести до зростання цін орієнтовно на 50%, що знищить попит на російське та білоруське зерно. Тарифи у розмірі 50% також будуть встановлені на насіння олійних культур і продукти їхньої переробки. Ну і я також нагадаю, що попереднього року імпорт Росії зернових, олійних культур та їхніх похідних продуктів сягнув рекордних 4 мільйонів тонн, а це 1% від загального споживання у Євросоюзі. Ну я також хочу додати, що не думайте, 1% це начебто мало і всяке таке. Думайте також про те, що через блокаду Чорного моря Україна втратила частину свого ринку у різних східних країнах, куди возила зерно, збіжжя та інші продукти. Так, і зараз це стало робити трохи важче, хоча наші управлінці намагаються і на тому ринку залишатися. Але давайте от з вами побудемо трошки на європейській арені і про неї детальніше поговоримо. Я нагадаю, що Москва неодноразово відверто хизувалася тим, що торгівля з Європейським Союзом значно покращилася за останні 2 роки. О Боже, який збіг обставин. Та невже за час повномасштабного вторгнення вдалося налагодити ще більшу торгівлю. І от за даними Євростату, у 2023 році закупівлі російського зерна зросли в 10 разів у порівнянні з аналогічним періодом 22-го, тобто позаминулого року. За даними російського зерна, за неповний рік Росія відправила до Євросоюзу 2,23 мільйони тонн зернових і зернобобових культур, а це більш ніж вдвічі більше, аніж за аналогічний період минулого року. Ось такою залишається ситуація. І я ще раз підкреслю, що це не просто якесь там російське зерно з якоїсь російської глубінки, це вкрадене зерно українських підприємців, а відтак
вкрадений прибуток у нашої країни, яка зараз залежить від того, аби утримувати свою економіку. Наприклад, лише один приклад із сотень таких схожих. Торік на окупованій частині Херсонщини зібрали врожай озимої пшениці, ячменю і ріпаку та інших культур, нарахували 630 тисяч тонн. І саме цим збіжжям торгує офіційна Росія. Ну і минулого року Італія, Іспанія, Бельгія та Греція імпортували найбільше такої продукції від російських агресорів. І знаєте, це той момент, коли видається, що щось не так. Знаєте, якось воно не так мало б працювати, тому що ці країни підтримують Україну, передають військову техніку, дають пакети економічної підтримки, і це все дуже і дуже добре. Але дешевше для них було просто відмовитися від російського зерна, від російських та білоруських інших продовольчих товарів. Тоді Росія б втратила частину свого прибутку. Але бачимо, що Євросоюз зараз обережно починатиме з мита. Ну і подивимося, якою буде реакція тих країн, які станом на зараз продовжують свої протести на підтримку вітчизняних бізнесів і вітчизняних продавців зерна та інших продуктів. Так, а такі протести, я нагадаю, вони відбуваються не лише у Польщі, також в Італії, наприклад, у Бельгії та в інших країнах, зокрема і в Німеччині. Але ми з вами найбільшу увагу, звісно ж, звертаємо на польські протести, тому що поляки перекрили українські кордони, і через це потерпає країна, яка у війні. Будемо бачити, якими будуть результати цих мит, якщо їх, звісно, запровадять, бо ми розуміємо, що Євросоюз, зважаючи на те, що 2 роки не було санкцій у цій сфері, буде ставитися до продовольчих обмежень дуже і дуже обережно, але сподіваємося, що в пані Урсули вистачить сміливості на ось такий необхідний для Євросоюзу крок. На завершення нашої ефірної години традиційно вам нагадую, що санкції від Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки діють так собі. Це не ті строгі обмеження, на які Україна сподівалася на початку повномасштабного вторгнення. Торгівля нафтою від Російської Федерації все ще продовжується. Торгівля іншими товарами. От про продовольство ми з вами говоримо до цієї години. Але найкращі санкції, найбільш дієві на Російську Федерацію накладають українські сили оборони, які продовжують знищувати ворога, його техніку на полі бою безпосередньо, які продовжують влучно перебивати російські нафтопереробні заводи або інші станції для того, аби порушувати логістику окупантів. І бачите, оці санкції точно працюють. Але оці обмеження для Російської Федерації в зменшення потужностей країни-агресорки нам з вами, на жаль, упродовж тривалого часу ще доведеться інвестувати. Наші внески – це моральна, звісно ж, підтримка наших захисників, подяка бійцям, які просто зараз у пекельних умовах захищають нашу країну від ворога. Це також волонтерська допомога, сіток забагато не буває. Ну і це також внески фінансові, у кого залишилася така можливість. Ну і про останній аспект інвестицій наших говоримо разом з вами. Я нагадаю, що зараз 24-й канал збирає кошти на авто для батальйону «Грім» гвардії наступу «Буревій». Наразі ці хлопці працюють на важкому Куп'янсько-Лиманському напрямку, і для того, аби виконувати якісно завдання, їм потрібна надійна автівка. Таку уже знайшли, нам тільки потрібно зібрати 350 тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю ми вже інвестували у цей проєкт. Оновлює дані у прямому ефірі: 284 тисячі 910 гривень і 78 копійок. Тож залишилося набагато менше, ніж спочатку. Я дякую вам за кожен ваш внесок. Він наближає нас до цілі, до 350 тисяч гривень. І пам'ятайте, що кожен внесок, незалежно від суми, є дуже і дуже важливим.